Вранці армія країни-агресорки вдарила по Нікополю. Загинуло двоє жінок. Ще одного чоловіка рятувальники витягли з-під завалів власного будинку. А напередодні ворог здійснив 5 обстрілів Нікопольщини, застосувавши дрони камікадзе та артилерію. Поранені двоє місцевих. Усі подробиці далі. У тишу у Нікополі обірвав ворожий обстріл з важкої артилерії. Окупанти в черговий раз прямували смертоносні снаряди на житло мирних жителів. Як наслідок, загинуло двоє жінок. Ще один літній чоловік опинився під завалами власного будинку. Його витягли рятувальники. Пораненого екстрено доставили до лікарні. На місця обстрілів прибули комунальники. Розгрібають руїни, на які російська армія перетворила житло людей. Олександр оговтується після артилерійського обстрілу. Його будинок під ворожим вогнем опинився вже вдруге. Росіяни атакували їх напередодні вранці. В 11 часов був прильот. Я якраз в кімнаті там утепляв вікна, і воно ударило дуже сильно. Оглушило немножко, ну, зараз нормально вже. У будинку знову повилітали всі вікна. Їх Олександр вже закрив листами ОСБ. Напередодні весь день Нікопольщина була під ворожим вогнем. Окупанти направили 11 дронів камікадзе та здійснили 5 артобстрілів. Найбільше постраждав знову ж районний центр. Пан Володимир – голова квартального комітету. Видавило стекла в рамах. Чоловік розповідає, цей район під ворожим вогнем. Чи не щодня люди виїжджають? Яка кількість? Приблизно 2/3. Внаслідок, там, в общем, якщо проїхати по тій вулиці на прибережній, називати її чи ні, от, там картина дуже тяжка. Там багато домів розрушених. У Нікополі за час Великої війни пошкоджено майже 5 тисяч об'єктів. За останній тиждень пошкоджено більше 10 будівель. По Нівінщині оселі місцевих мешканців, приватні підприємства, адмінбудівлі, електромережі. 6 людей постраждали. Комунікації, електро- та газопостачання фахівців відновлюють одразу, а от зруйновані будинки комунальники повноцінно лагодитимуть вже після перемоги, бо обстріли у місті не вщухають. З Дніпропетровської області звірили в перемогу і ЗСУ. Олена Мандалюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.